M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Vegas got me falling apart. Dracula stealing my heart. Claudine, Wolfie make me howl at the moon. And you're the finest fish in this lagoon. Clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Секретних файлів Джейн Булітл. Пригоди створінь зі школи монстрів. Цьоготижневий епізод «Кажан рятує ситуацію». Дракулора записувала повідомлення для свого хлопця Клода. Вперед, Клод! Ти переможеш! Люблю тебе! Готова до вечірки на честь дня народження Клода? Ти ж не видала сюрприз, правда? О, припиніть! Менше за все я хочу, щоб Клод дізнався, що я щось приховую від нього. А, Дракулоро, здається, ти не вимкнула свій трунофон. Мабуть, випадково. Тепер Клод подумає, що я від нього щось приховую. Граф Легендарний побачив, як Дракулора перелякалась, і сповістив про цю катастрофу інших улюбленців. І, звісно, всі зголосились допомогти. Сер Базікало розробив план із видалення голосового повідомлення. Але вони мали дістати телефон Клода так, щоб їх ніхто не побачив. Клод тримав телефон у кишені. Вони мали думати швидко і діяти блискавично. Сюди! Сюди! Гаразд, іде! Чудово! Гей, у мене є повідомлення Вперед, від Дракулори. Клод, ти переможеш? Клод, це не те, що ти думаєш. Привіт! Я отримав твоє повідомлення. Дякую за підтримку. О, то ти отримав одне повідомлення, а не декілька. Це чудово. Сьогодні мій день народження. Не те, щоб я щось планувала, але сюрприз! О, дякую, друзі! Це справді сюрприз! І хоча їхні зусилля лишаються непоміченими, така вже повсякденна робота секретних тваринок.